І наостанок трохи позитиву. Підкорили стихію заради благородної мети. 29 яхт подолали маршрут від Миколаївського яхт-клубу до Волоської коси і назад. Не лише, щоб випробувати свої сили, але й щоб допомогти розвиткові Миколаївського дитячого вітрильного спорту. Хто фінішував першим, дивіться у нашому сюжеті. Жильбер Гаво, французький яхтсмен, до Миколаєва прийшов на своїй яхті прямо із батьківщини з міста Канни. На миколаївську регату захопив і сина, аби той побачив світу та привчався до улюбленого діла. Я Миколаїв 3 роки. І це 3 рази я ділаю регату. Екіпаж яхти «Топаз» – єдиний іноземний учасник регати, а от гостей із різних куточків України не бракувало. Більшість із них – яхтсмени вже із солідним стажем. Проте були й такі, хто лише пробує себе у цьому спорті. Ну, я вже 2-й раз на регаті, яку організовує ротари-клуб «Миколаїв». Мені дуже сподобався 1-й раз. Я сподіваюся, це буде ще краще. Якщо вважати мою любов до водних лиж і до гірських лиж, то я не знаю, яхтсмен я чи не яхтсмен. Але сьогоднішня регата якраз буде найкращим доказом того, хто ж я. Бо я хочу взяти активну участь у цій акції і побачимо, як у мене вийде. Усі вони називають себе ротаріанцями. Ротарі-клуби існують по всьому світу і налічують понад 1 мільйон членів. Лише в Україні таких організацій уже 46. Основна мета подібних об'єднань, чи, як кажуть самі учасники, товариських клубів – благочинність. Миколаївські ротаріанці за доволі невеликий строк свого існування допомагали і місцевому зоопарку, і лікарням, і музеям. Цього разу взялися за розвиток дитячого вітрильного спорту. Ми вже 4-й. Раз проводим регату. Основная цель нашей регаты – собрать деньги для спортивной школы яхт-клуба. То есть мы для них сейчас планируем закупить несколько тренировочных яхт, потому что этим никто не занимался где-то 20-30 лет. И на сегодня у них детям плавать буквально нечем. Есть взнос в рамках оплаты за участие, то есть то, что наши гости и, безусловно, все члены ротари-клуба «Николаев» делают добровольные пожертвования собственных средств в фонд того проекту, в даному випадку в цьому році, це підтримка дитячої парусної школи. Позмагатися за перемогу вибралися 29 екіпажів. Регата тривала 2 дні. Учасники мали дійти до Волоської коси і повернутися. Свої переможці були у кожному з класів, але головний приз таки залишився у місті яхтсменів – Миколаєві. Він дістався екіпажеві вітрильника із грайливою назвою «Тучка». Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».